Я очікував, що побачу і смерть, і руйнування. Не очікував масштабів тих, що побачив, не очікував просто таких великих масштабів. Це криміналіст Богдан Обуховський. Далі його історія роботи у звільненому Ізюмі. Це дуже багато людського горя. Богдан вирушив на Харківщину. Вінницький правоохоронець за роки роботи він бачив багато. І йому здавалося, що він навчився керувати емоціями. Але лише здавалося. Найцінніші два моменти – це в Ізюмі, як розкопали масові захоронення, могила, в якій в одній могилі останки декількох людей, в тому числі троє дітей, двоє дорослих, чоловік, жінка. Тобто розумію, що це, можливо, була сім'я, і залишились лише кінцівки. Інший момент – це як проїжджали через населений пункт, і діти вибігали. Одяг поганий, вони голодні були, вони раді були всьому, що ми їм давали. Ось Ізюмський ліс – одні з найбільш трагічних кадрів цієї війни. Масове поховання українців на майже 500 могил. І на цих захороненнях писали номерки, деколи записували, де просто виявили. Припустимо, там було, що труп невідомого чоловіка на автодорозі такій-то біля згорної машини. Усі останки треба було дослідити, щоб з'ясувати причину смерті. Дехто мав травми від осколків. Зрозуміло, що ці люди потрапили під обстріл. Декого розстріляли, а декого катували, тобто пошкодження органів, порізи. В основному це було мирне населення. Виходячи із тих травм, які нанесені, то вони насильницька смерть були. Богдан день за днем з кожною знайденою могилою розслідував злочини росіян. Перед ним поставали історії, історії безневинно замордованих людей. Спершу безіменних, та з кожним знайденим доказом картина ставала чіткішою. Ось могила біля однієї з баз відпочинку в лісі. В цій ямі знайшли два трупа з комуні кайданками в цивільному одязі. Ці люди знаходилися, і було видно, що над ними знущалися, видно ознаки тортур. В цій ж самій ямі стіни з піска, зроблені такі як заглиблення, полички. Тобто люди перебували там довго, і на стінах надписи видряпані, прізвища, дати написані. Тобто люди хотіли про себе залишити пам'ять. Загиблими виявилися двоє колишніх атовців. Забрали їх, як розказували місцеві жителі, катували, відпускали, потім опять забирали, катували. А в кінцевому результаті вже перед тим, як їх, вони, я так розумію, що розуміли, що їх вижену з цієї території, забрали і розстріляли. Богдан працював у команді із двома вінницькими колегами. Каже, криміналісти інколи падали з ніг від знесилення та спустошення. Та ідентифікувати всіх загиблих не вдалося. Деяким тілам необхідна ДНК-експертиза. Ми фіксували весь час, якщо знаходяться якісь речі, ланцюжок, годинник, в деяких були записки в одязі. Але це по цьому повністю ідентифікувати людину не можна, тому завжди подальшому судово медичні експерти відбирали ДНК зразки. На сьогоднішній день я знаю, що більшість людей цих вже ідентифіковано, але всіх це неможливо. Там дуже багато, що є лише кінцівки, є лише частини тіла. Нині Богдан повернувся на роботу до рідного відділу поліції на Вінниччині. Він і далі розслідує злочини, але, каже, побачене на деокупованих територіях – це геть інше. Це спланований геноцид українців. Це не людські вчинки, а суд повинен бути людський. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, В'ячеслав Душка. Подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».